пам'ять про мого чоловіка. Вибір мого чоловіка – це вибір вільних людей. Андрій під час повномасштабного вторгнення приїхав до України, тому що я попала в окупацію. Цей час він знаходився у Франції, тому що до цього він там працював 5 років за контрактом, він був легіонер французький. І я йому казала: Андрій, я тебе дуже прошу, будь ласка, не приїзди, почекай мене, залишся, я, можливо, зараз щось зміниться, я приїду до тебе. Він кричав: ні, я не можу залишатися вдома, коли в Україні почалась війна, я маю визволити тебе, захистити родину і твою, і свою. І я пам'ятаю, як ці 30 секунд цього дзвінка були такі, що не приїзди. Він постійно повторював: ти чуєш мене? Я вже їду. Коли я повернулася, якось так стало, що ми навіть і не думали про те, що після таких складних випробувань, які нам дало це життя, що ми можемо завагітніти. Даніель народився в нас 3-400, він був дуже гарний, неймовірно, просто в нього були великі блакитні очі, такі як у тата, до речі. Ми планували життя до повномасштабного вторгнення у Франції. І Андрій мені однозначно сказав про те, що Діана, я не залишу Україну, це однозначно. І я йому сказала: я дуже рада, що ти мені так сказав, бо в мене зараз такі самі відчуття. Андрій знаходився на нульовій позиції з хлопцями. Танки знаходились настільки близько, що треба було кардинально і швидко приймати рішення. Андрій приймає таке рішення для себе – взяти МЛА в руки і вистрілити по танку. Саме ціною свого життя він зберіг життя іншим хлопцям. Я на похороні майже не плакала. Не тому, що я не хотіла, а тому, що я так хотіла триматися, щоб його хлопці побачили, як можуть триматися дружини. Мій чоловік – герой. Він розумів, що він робить. Він готував мене до того, що може бути. Це було не прямо сказано, але він завжди нагадував мені: ти маєш бути сильна. Я набралася сил і приїхала до нього в морг. Я йому постійно повторювала: Андрій, я тобою так горжуся, я ні на каплю на тебе не ображаюся. Я тобі обіцяю, що з цього моменту я стаю такою сильною, як ти.